Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. І сьогодні у нас буде дуже цікава розмова з цікавою людиною. Але почати цю програму я хочу з поганої новини. З того, що пішов з життя сьогодні вночі Айдос Садиков, мій колега, людина, журналіст з Казахстану, людина, яка все життя мріяла про те, щоб Казахстан став демократичною державою, щоб там не було тоталітаризму, щоб там була свобода слова, щоб казахська нація зрештою стала вільною. На жаль, він не дожив до цього часу. Його було вбито. Його вбили люди. Ну, це, я думаю, слідство покаже. Я надіюся, що це вбивство жахливо, зухвале буде розкрите. Це люди, які причетні до силовиків Казахстану, сучасного, диктатури казахстанської, про яку Айдос дуже подробно і щиро, і зі знанням розповідав щодня глядачам свого ютуб-каналу Басе. Підпишіться на нього. Це дійсно цікавий канал. Він декілька разів брав у мене інтерв'ю щодо ситуації в Криму, в Україні. Він же разом із дружиною, з дітьми 10 років жив у Києві. І жив би далі, якби не постріл кілера, який був кимось відправлений, щоб його вбити. Там є версії про громадян Казахстану, один з яких там поліцейський снайпер, чи там як міліція називається, ну це все одно. Я думаю, я надіюся, що ця справа буде розкрита, ще раз кажу, і співчуваю Наталі, дружині Айдоси, дітям і родичам. Це втрата, яку не можна нічим компенсувати, але можна продовжити справу Айдоса. Я закликаю казахських журналістів, блогерів, людей, які дійсно прагнуть вільного Казахстану, продовжити справу Айдоса і просто казати правду. Це найменше, що ми можемо зробити і що ми зобов'язані всі робити. 2 тижні боровся за життя у київській лікарні. Герой Казахстану, я скажу це відверто, як я думаю, герой Казахстану Айдос Садиков. Людина, ім'ям якої колись назвуть вулиці в Казахстані, який докладав багато зусиль для того, щоб його нація, його країна була гідною. Він не дожив до цього моменту, але я певен, що його діти доживуть, і що ім'я Айдоса назавжди буде в історії. Але боротьба продовжується, і всі, хто можуть бути носіями правди для казахів і для всього світу, він і про Україну багато розповідав. Це була дуже проукраїнська людина. Він жив у якості біженця тут з дружиною, дітьми. І вони всі люблять Україну. І я скажу так, що це патріот. Якого дуже бракуватиме всім нам. Вічна пам'ять Айдосу Садикову. Якщо хочете, можете передивитися його інтерв'ю зі мною. Може, він і Гульсум Халілові давав на телеканалі АТР, просто не пам'ятаю. Або просто подивитися його канал Басе. 4 літери, які так багато значать для багатьох вольнолюбних казахів. Їх насправді підписників там більш ніж 1 мільйон. Враховуючи, що казахів взагалі у світі там мільйонів менш ніж 20. Це велика цифра. Він дійсно був лідером думок, лідером вільних думок, вільних казахів. Вічна пам'ять і волі казахському народу, якою Айдос так прагнув. Дякую за увагу.
Продовжуємо програму в прямому етері. І сьогодні у мене людина дуже небайдужа, дуже класна, дуже крута. Людина, за якою я дуже сильно завжди сумую. Ми дуже рідко бачимося, так складаються обставини. Але сьогодні той випадок, коли ми хоча б онлайн у прямому етері поспілкуємося. Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України. Прошу до вашої уваги. Пане Олександре, привіт тобі. Привіт, Ейдер. А що ти скажеш з приводу того зухвалого нападу, який відбувся на Айдоса Садикова в центрі Києва? Я фабулу не досказав. Це було просто серед дня, біля просто був звичайний день, двір, Київ, район політехнічного університету. Кілер стріляв в автівку, яка рухалася з невеликою швидкістю. І єдиною пулею він, на жаль, вбив Айдоса. Він не зміг вижити і помер, пішов в життя. Що це було? У нас, на твою думку, у нас, здається, давно нічого такого в Києві не відбувалося. Слухай, Ейдер, по-перше, якщо людину замовили, то зберегти життя дуже-дуже складно. Я вважаю, що так воно працює. Мій командир, він колишній співробітник Державної служби охорони, управління державної охорони, перших осіб він охороняв. І ми з ним колись обговорювали цю тему. Якщо людину хочуть вбити, то 90% що її вб'ють. Якщо це роблять професіонали. Запобігти вбивству людей, як Аркадій Бабченко, Айдос, можливо, тільки одним єдиним способом. Це зустрічні дії. Тобто ці люди мають знаходитися під постійним контролем спеціальних служб нашої країни, яка забезпечує їх безпеку на нашій території. Так от я вважаю, що на сьогодні це моя особиста думка. Нема в мене ніяких фактів, але от я так відчуваю. Я вважаю, що наша система правоохоронна повністю деградована. І це стосується не тільки там поліції, наприклад, яка не може адекватно відреагувати на якісь дії. Я ж зараз не про патрульну поліцію, а загалом про поліцію. А також до спеціальних служб, які мають забезпечувати безпеку людей, які тут отримали політичний притулок. Ти маєш пам'ятати ситуацію з Аркашею Бабченко. Там було зроблено все чітко. Тобто там ще відпрацювали наші спецслужби. От, на мій погляд, це єдине за останній час успішна протидія нашим ворогам. Тому я думаю, що нам треба реформувати. Я про це, у мене сьогодні в Фейсбуці сплили спогади минулого року про кон'юнктуру. Так от, нам треба кон'юнктуру міняти на професіоналів. Якщо ми цього не будемо робити, то, звісно, наша держава рано чи пізно перетвориться на такий собі осередок африканської країни з білими людьми всередині Європи. Саш, ти сам напросився на цю тему, вона дуже широка, але я думаю, що ти бачення маєш. Так, це канцелярське може прозвучить, але які реформи в Україні є нагальними, невідкладними, першочерговими, попри навіть війну, про яку ми будемо говорити майже всю програму, але ось я хочу розпочати з цього. Бо війна, вона ж загострюється. Війна – це така гранична криза для суспільства. І вона виявляє всі недоліки, всі вади суспільства там, або інституції якихось. От що ти думаєш про те, що зараз саме на час? По-перше, це судова реформа. Ти розумієш, в чому справа? У нас суд не є джерелом правосуддя. У нас суд – це місце, в якому зустрічаються дві сторони, які мають конфлікт або суперечку, і вона вирішується на користь того, хто має більше зв'язків або грошей. Це історія не про суд. Перше – це судова реформа. Реформа прокуратури, яка не має можливості зібрати достатню кількість обґрунтованих фактів щодо того чи іншого. Окрім цього, я би передивився Карний кодекс повністю, тому що ми працюємо по Карному кодексу минулого сторіччя.
з'явилася величезна кількість нюансів, які треба передивлятися. Тобто нам треба робити фундаментальні реформи в правоохоронних органах і не тільки. Але почав би я саме з судової реформи, бо коли проходить співбесіду якийсь там суддя і каже, що в нього нема майна, а йому заперечують люди, які ведуть з ним діалог, він каже, то не моє, то моєї сестри, то моєї дружини, то моєї мами, їй 80 років, в мами 4 бізнеси і 8 машин по 200 тисяч доларів. Ну, розумієш, в Сінгапурі всі дуже люблять посилатися на Сінгапур, але це не демократія. Сінгапур – це диктатура. Але диктатура правильна. І якщо якась людина, яка обіймає якусь посаду в державі, має статки, які не вона або її родичі, або її друзі має статки, які не відповідають його рівню доходу, це є приводом для розслідування. Не переслідування, як у нас, а розслідування. Так от я б спочатку передивився статки всіх тих, хто зайшов у нас у політику. Я хочу сказати про Колю Котлету. Я його пам'ятаю з 90-х років, коли він ще сидів в кафешці на Оболоні, коли він працював з Валєрою Прищом на Троєщинському ринку. Він був звичайним молотобойцем, з якого ржали всі старші, Вова Бандит, Чіпа і всі інші, і вони ганяли його там по ларьках. А тут він така серйозна людина, такий весь політик. І я б от щодо нього я б там дуже серйозно розігнався, бо я думаю, що у нього дуже погана перспектива у цієї людини. І окрім цього, я б на місці нашої влади зробив спеціальний загін людей, які б могли переслідувати злочинців поза межами України. Так як це роблять в Ізраїлі, там Захарченка і гражданин Янукович, вони мають бути знищені. І тоді ті, хто обкрадає цю державу зсередини, будуть знати, чим це для них закінчиться. Ну, безапеляційно. Це не ми, але вони мають бути знищені. Тобто ти маєш на увазі, що зараз в багатьох сенсах нам заважає це принцип або традиція безкарності. Тобто в найгіршому випадку людина тут краде десятиріччями або роками, а потім просто їде і така: до побачення, Україна, у мене все добре. Абсолютно. І це стосується не тільки тих, хто краде, це стосується тих, хто припускається категорично недозволених помилок. Максимум відповідальності, які несуть ці люди, це зняття з посади. Не завжди навіть таке. Ну, а знаєш, бувають випадки, коли формально знімають з посади, а потім так дивишся, а він там і залишився, просто там, назва змінилася. Я знаю такі випадки. Я знаю такі випадки щодо, не буду казати, там ці люди досі при владі, досі частина з них досі в тих структурах, в яких я працював, і їх час ще не прийшов. Але я, якщо дасть Боженька мені вижити, я дуже-дуже хочу бути дотичним до створення нової України. І у мене дуже гарна пам'ять, і у мене все записано. Це я знаю. Тоді знаєш що? Тоді з чого б ти почав насправді? Ти загальними словами описав, а ось так конкретно. От те, що ти сказав уже, це створення Мосаду українського. Давай тоді, я не знаю, на законодавчому рівні, на рівні, може, іншої системи влади, бо вона в нас дивнувата насправді. Вона така напіврадянська. Її реформували, там нещодавно День Конституції визначали, вона нібито там інакша за радянську, але в принципі органи влади, вони формуються теж не зовсім європейським чином, а нам все ж таки в Європу треба. Ось що ти бачиш, в тебе... Айдер, я щодо Європи хочу сказати. На мій погляд, Європа в тому вигляді, в якому вона зараз існує... Зачекайте. Телефону командира, да. Європа в тому вигляді, в якому вона зараз існує, вона помирає. Європейська демократія, вона не про права людини, не про права європейців. Ти коли був останнім часом, наприклад, не в країнах Балтії, а в Парижі чи в Німеччині? Як я був там по один день в Німеччині, не можу так сказати, що я був там давно. 80% німців там не видно. Тобто там більшість людей, які приїхали, це емігранти, для яких створили
комфортні умови, вони живуть на дотації. Я не хочу, щоб в моїй країні так було. Я націоналіст в гарному сенсі цього слова. Я хочу, щоб Україна була країною можливостей для українців. І тому європейські це цінності, це, ну, звісно, круто, але ми маємо бути настільки сильними, щоб побудувати нові цінності в Європі. Мені дуже подобаються країни Балтії. Вони є частиною Європейського Союзу, але вони дуже зосереджені на собі і на своїх громадянах. Так от я хочу, щоб в Україні було так. Щодо того, з чого б я почав. Якби я був президентом і мав більшість у Верховній Раді, то я би створив цю організацію, я би запросив всіх суддів до єдиного, величезний зал, перевірив би це на прослушку і дав би їм можливість задекларувати свої статки. А після цього я б на кожного з них відкрив кримінальне впровадження. Все. І там, де вони не задекларували свої статки, не заплатили податки, з деї бабушки і мами, там, моя мама любить скорость, там говорив Саша Дубінський. От, вони б у мене всі на Лук'янівці сиділи. А ті, які спробували б звалити з країни, я б їх там знайшов і як доктора Менгеля на яхті вивіз би тихесенько сюди і не дав би їм шансу. Тобто нам зараз час, оці еліти, так звані, я не назву це елітами, так звані еліти, це треба їх вибивати. Ну, тому що я про це завжди кажу, у нас дуже збочене поняття еліт. У нас до еліт відносять себе люди, які мають гроші і їздять на крутих тачках. Вони можуть себе вести так, як їм заманеться. Після цієї війни еліти будуть геть іншими. Просто це буде зіткнення еліт, розумієш? Вони самі по собі, ці люди, без підтримки, вони ні на що не здатні. А більшість тих вояків, яких я знаю, вони здатні без підтримки робити речі. І тут буде дуже жорстко. Я так думаю. Ну, слухай, зміна еліт, вона ніколи в жодному суспільстві не відбувалася гладко і тихо, спокійно, бо еліти, старі еліти завжди вони тримаються за місця при владі і будуть триматися до останнього. І, до речі, це таке класне, слушне спостереження, що зміна еліт так і не відбулася в Україні попри 30 років. Вони якось там вповзали у владу, подібні до подібних. Я там революційно інших людей не бачив. І війна – це лише от за таких обставин може створитися нова еліта саме з військових. Ти знаєш мою позицію. Я, в принципі, вважаю, що жодну посаду відповідальну державну в Україні не може займати людина, яка не воювала в Збройних силах або яку не верифікують, яку не підтримують самі люди, які захищають Україну. Інакше ми знову там будемо... Да, перепрошую. Нам треба приходити до того, до чого прийшли країни Балтії. Нам треба створювати інститут негромадянства. Подробніше можна з цього місця? Дивись, є люди, які у нас громадянство отримується по праву народження. Тобто ти народився в Україні, ти вже українець. Ти в 16 років отримав приписне свідоцтво, і в 18 років ти отримав свій український паспорт. Скажи мені, будь ласка, чи так все просто, і у нас можна там отримати громадянство? От зараз ми повернемо, наприклад, території, які були окуповані. А що з людьми цими робити? Хтось кликав Росію, там, от Крим, наприклад. Крим – це моя біль, як і твоя, до речі, також. У мене там залишилися люди, з якими я виріс. Я в Криму бував раз на рік, по декілька місяців у мене там бабуся жила. Що ми будемо робити з цими людьми? Я вважаю, що в Україні треба передивитись на набуття громадянства. Тобто громадянство може отримати лише той, хто відслужив в армії і хто являється мобілізаційним резервом. Ті люди, які воювали, служили, працювали на Україну, вони там по замовченню отримують це громадянство. Всі інші мають заслужити право бути громадянами України, створити нерівні умови. Пусть нехай мені кажуть, що хочуть. Там буде коментарів, це геноцид наших сонечок, геноцид бабачков,
Я абсолютно не чутливий до думок людей, які ні на що не спроможні. Тому я вважаю, що громадянство України треба заслужити. Ну, з теперішнього часу. Дуже багато гідних людей загинуло. От у мене загинув мій близький друг, з яким ми дружили з 1 класу, Женя Алєксєєв. І досі він не похований, досі не зробили там ДНК-експертизу, вже більше 2 місяців. От. І от Женя був громадянином України. Він віддав своє життя за те, щоб ми з тобою зараз могли поспілкуватися. А є інші люди, які кажуть, я у вас повістку не візьму, тому що я працюю сантехніком. Ну так ти розумієш, і у них однакове громадянство. Для мене це дуже багато людей хочуть бути громадянами Америки. Чому? Тому що там рівні права, рівні можливості. Так от нам треба створити рівні права і рівні можливості для громадян України. Зробити так, щоб люди хотіли ставати громадянами України. Ну, дивись, тут, як сказати, тут має бути, напевно, і кнут і пряник, як то кажуть. Тобто, просто сказати ось, ну, це важка система. Це дійсно, такої ситуації не було в жодній країні, ну, в Європі. Країни Балтії, вони, причому не всі. Це ти маєш на увазі лише Естонію і Латвію. В Литві немає інституту на громадян. В них були підстави такі, що ну, ті, хто після окупації визнаний парламентом, приїхали, те, перепрошую, ви маєте набувати громадянство шляхом ваших заслуг перед... Не тільки. Братан, є приграничні, прикордонні регіони, в яких була найбільша етнічна кількість росіян в Естонії та в Латвії, які відмовлялися вчити мову, які ідентифікували себе як росіяни, і вони не отримали громадянство. У мене, до речі, там був такий знайомий, який був росіянином, він казав, в Росії жити хорошо. Я говорю, що ж ти в Латвії-то живеш, Льоша? Ну тут я бізнес веду. Розумієш? Ну, я вважаю, знаєш, чувак, ну, час історії про те, що давайте будемо хорошими для всіх, так не буває. Ну, не буває так. Всі країни цивілізовані переживали оці моменти революційні, коли треба було боротися за свої права існування. І Європа, і Америка під час громадянської війни, коли вони складали новий суспільний договір. Ну, от час нового суспільного договору вже прийшов. Ти знаєш, Саш, я насправді неправильно вчинив, не по-журналістськи. Я почав там щось, якісь нюанси законодавства Балтійських країн аналізувати, а насправді це не про те. Ти не про це кажеш, я перепрошую. Суть у принципі. Тобто кожна країна на певному етапі розвитку, особливо під час війн за виживання, вона проходить такий... Я пам'ятаю, я особисто пам'ятаю, як Європа критикувала країни Балтії, до речі, Латвію, Естонію, за дискримінацію російськомовного населення. Але вони були послідовні, вони зробили так, як вважали за потрібно для своїх країн. І Європа нічого їм зрештою не сказала, бо в принципі у кожній країні в історії є епізоди, коли народжувалася справжня нація, і коли був перехід з колоніального минулого там в майбутнє незалежно. Так було там, не знаю, в Туреччині, ще в декількох. Слухайте, в майже в усіх країнах умови всюди різні. Не може бути універсального рецепту. Так, ну загальні правила існує, але зараз Україна в такій ситуації, ось, наприклад, да? І просто запитати раніше вони про це взагалі, про наших ухилянтів за кордоном не хотіли розмовляти. Типу, для нас усі рівні, нам байдуже там, як вони тут з'явилися, а зараз розуміння прийшло і в Польщі, там, і в Балтії, і в Німеччині навіть про це почали говорити. Ну це для них це не проблема, принаймні невелика проблема. А для нас проблема велика. Дивись, Айдер, для нас проблема, на мій погляд, така екзистенційна. Це наш комплекс меншовартості, який прививався українцям протягом останніх 300 років. Справжню історію України знають одиниці. Те, що у всіх майже правлячих домах Європи були нащадки українців, теж мало хто знає. Ця війна – це війна, якої не було на цивілізованій території та загалом в світі. Повномасштабна війна, яка триває декілька років, коли країна з меншими можливостями протистоїть
агресору, який в декілька разів більший, якого підтримує Китай, КНДР чи там КНР і Іран. І ми досі пручаємося, ми досі воюємо. Не було такого. І я не певен, що будь-яка з європейських країн, опинившись на нашому місці, змогла б битися так само. У нас є право. У нас є право. Хтось думає, що Європа для нас буде гарантією безпеки. Це не так. Не буде. Нам треба ставати самим гарантами своєї безпеки, бути суб'єктними нарешті і визнати те, що Україна – це не задворки Європи, що Україна – це унітарна, незалежна, сильна, вмотивована держава, яка готова битися за свої інтереси з будь-якими опонентами, будь-то Орбан, будь-то Путін, будь-то хто завгодно з Європейського Союзу. Ми не такі, як вони. Вони можуть отримати нас як члена своєї спілки. Але давайте будемо відвертими. Я думаю, що нам треба розуміти, що і вони в нас також зацікавлені не менше, ніж ми в них. Я не певен, що хтось з них готовий був би дати такий відпір росіян. Тому комплекс меншовартості треба засовувати в дупу давно. І треба міняти історію в школах, треба розповідати. От, до речі, Данило Яневський, у нього дуже багато цікавих фактів з історії України, які вказують на те, що ми не просто там окраїна, Малоросія, Новоросія і таке інше. Те, про що розмовляють з російського боку. Проблема тільки в тому, що більшість з них люди, які споплюжені пропагандою, і вони не розуміють, про що вони говорять. А наші ведуться. Нам треба підіймати рівень обізнаності наших громадян і починати з дітей. Це теж така стратегічна історія. Я про це дуже болію. Абсолютно стратегічна. І у мене є гарні новини з цього приводу. Зараз курс історії в українських школах доволі хороший. І я цікавився, там стільки всього. Раніше такого точно не було. Це важливо. От зараз хочу сказати тобі, це ж важливо. А у мене був, коли я вчився в університеті оборони України Черняховського, у мене був одногрупник Боря. Ти, мабуть, його знаєш навіть. Він з Падре спілкувався дуже. Він зараз командир роти чи замкомандира роти, вже там старший лейтенант, чи може навіть і капітан Боря. Так от, Боря фаховий історик. І вони переписували підручник для 7 класу. Вони робили це 2 роки. Поки пройшли всі согласування, узгодження і таке інше, і їм вдалося змінити цей підручник. Я вважаю ще, що нам дуже треба сильно скорочувати цю ланочку прийняття рішень. І це в армії дуже сильно відчувається, коли тобі треба по всіх щаблях пройти для того, щоб вирішити якесь там маленьке рішення, наприклад, щось зробити. І те саме в держуправлінні. Тому ти ж мою Тетяну Васильівну знаєш, вона ламає цю систему протягом кількох років, і їй загалом ніхрена не легко. Тому нам треба міняти оцю систему, її треба робити легше, щоб люди, які можуть, хочуть і мають мотивацію, могли швидше це змінювати. Нам треба, ми ждемо перемін. Ти знаєш, коли там західні партнери наші кажуть про реформи, вони мають на увазі дійсно швидкі і дійсно ефективні реформи, які важко гальмувати. Литву теж згадали. В Литві реформи, ключові реформи відбулися протягом 1 року, здається. Ось вони поставили собі за мету стати членом ЄС. І вони, може не рік, але вони швидко зробили. Саме завдяки тому, що там перешкод таких не було. Тобто вони всі, їхня воля була за, і вони один одному допомагали, щоб створити. Нам треба швидше закінчити цю роботу. Люди, це для нашого спільного дому, які б ми там різні не були. Є нюанс. По-перше, Литва менша. По-друге, в Литві в парламент зайшли литовці. У ПЗЖ у них не було. Розумієш? Да. І партії регіонів у них не було.
Нам треба виштовхнути з себе цю всю російськість. Я загалом російськомовний, ти мене добре знаєш. Але я з дітьми я розмовляю виключно на українській мові. Коли цього мені легше там в побуті розмовляти російською, тому що я виріс, у мене мати з Росії, батько у мене з Криму. Не дивлячись на те, що я вчився в класі з поглибленого вивчення української мови та літератури, я зазвичай спілкуюся російською. Але чим далі, тим більше нам треба заперечувати все, що має відношення до Росії. І я досі не розумію, як ті люди, які цю країну підштовхували в Росію, досі не сидять в тюрязі. Там ОПЗЖшники, оця вся я просто ти ж в прямому ефірі не можна матюкатися. Ні, не можна. Слово скажу. Ні, я називаю їх всіх неприлічним словом. От як зараз флешмоб про Тищенка є, там всі тримають таку об'яву, і там написано «Тищенка – неприлічне слово». Оце про них, оцих людей треба, їх треба вивести поза межі. Дивись, це гарне тобто питання. Вони мають, по-перше, треба встановити, звідки в них статки у того Шуфрича, наприклад. Якщо він нічого путнього за ці роки не зробив. Тобто він виконував якісь замовлення за гроші. Абсолютно чесно, через суд чесний, лишити його громадянства, довести, що ці статки було отримано якщо це так, неправомірно, і у нас діра в бюджеті дуже швидко скоротиться, я тобі скажу. І таких, як він, сотні, якщо не тисячі. Я тут не лише про бюджет думаю, а про те, що ось нещодавній приклад був, коли частину людей наших обміняли на попів Російської православної церкви. А люди, яких ти згадав, я не знаю конкретно Шуфрич, 100% він серед них, але там багато в Раді Верховній, і крім нього, покидьків, вони не хочуть категорично голосувати за заборону цієї церкви. Категорично не хочуть. Це відтягують. Слухай, я тобі скажу, це може і не демократично, але я вважаю, що наша країна має всі абсолютно інструменти за бажанням примусити їх проголосувати і позбавити їх депутатського мандату навіть в законній площині. Просто, давай ми не діти, ми також нащадки Радянського Союзу. За часів Радянського Союзу у Комітеті державної безпеки на кожну людину була така папочка, в якій було все написано, хто на кого працює, хто чим займається і якого звання погон знаходиться під тою рясою. Воно все є. Просто для цього потрібна політична воля. Але про яку політичну волю ми можемо говорити, якщо з більшістю цих людей, у тих, хто зараз керує нашою країною, спільний бізнес? Дядько, я вважаю, що тут питання лише тільки політичної волі. Лише тільки політичної волі. І поганий приклад приведу, але він дуже, дуже такий показовий. Ти маєш пам'ятати, коли Адольф Шикель-Грубер, он же Гітлер, прийшов до влади, як він вчинив з Ернстом Рьомом. Так, він його вбив. Чого? А потім ховав там з усіма почестями. Так. Я навіть готовий соточку зараз на банку закинути на Колю Тищенка, щоб його нормально поховали. Так, я думаю, що ти маєш на увазі ментальне поховання моральне в очах суспільства. Так, звісно. Нікого вбивати не треба, вони вже себе вбили. Ці люди не мають репутації. Наступна каденція, якщо нічого не зміниться, наступний президент, він буде зовсім інакше. От дивись, у нас з президентами якась біда. Кравчук, партфункціонер. Наступний був Кучма, заводчанин. Трохи було краще, ніж за часів Кравчука. Після Кучми прийшов Ющенко. Вважаю його недооціненим. Я вважаю, що на справжній внесок Віктора Ющенка буде оцінено десь рочків за 50. Тому що ту українськість, в якій ми зараз існуємо, здебільшого створив він. Після цього у нас був Янукович, Ушліпан. Після цього у нас був старого формату президент Порошенка, який був кращий за попередників, але недостатньо фаховим для того, щоб утримати владу в своїх руках. Він за ці роки не зміг донести до нашого пересічного народу
переваги свого правління. Потім прийшов Володимир Олександрович Зеленський, людина, яка увірвалася у політичний пул, маючи непоганий акторський талант. От наступний має бути людина, яка буде щось змінювати, а не просто мати якісь там університети трускавецькі, як і більшість монобільшості на сьогодні. Тому я дуже вірю в те, що наступний президент, коли у нас будуть вибори, буде людина, яка захоче щось змінювати. А я хочу продовжити, ну я теж надіюсь, я хочу продовжити розмову про моральних смертників, про моральних камікадзе сучасної України. Бо насправді фізичної смерті не існує. Вона раз і немає людини. А ось хто ти, який ти, це важливо. Важливо для історії, важливо для людства. Ну, якщо ти щось значиш, або хочеш значити для людства. Ось Арестович, наприклад, так? Людина, яка злетіла на таку гору популярності, ти ж все це спостерігав, як і всі. А зараз він десь у ямі, причому він не в Україні, він несе якусь повну маячню про те, що ти чув про те, що як би він пішов служити в Збройні Сили України, його б координати одразу б здали, причому самі українці здали б координати його в армії. І він це вішає локшину цю, ну правда, росіянам на вуха. Слухай, давай визнаємо, що Арестович – людина з ярко вираженим нарцисичним розстройством. Ну, він нарцис. Він, мені здається, йому навіть жінка не потрібна, тому що коли він зранку підходить до дзеркала, у нього починається стояк. Він дивиться на себе, ну а що ні, ну подивись, він надрачує на себе. Це перше. По-друге, протягом довгого часу він був лідером думок. І ця людина живе в іншій реальності. Він не розуміє, що світ, це не його уявлення про світ. Він вважає себе месією. Він звичайний чорт, якому випала можливість якось повести за собою таких от людей, які вірять на слово. Ну, слухай, його час закінчився. Ми знову повертаємося до інституту репутації. Насправді, інститут репутації треба створювати в цій країні і, зважаючи на те, яка репутація у людини, надавати цій людині можливість чи не надавати цій людині можливість обіймати якісь державні посади. От і все. У нас інститут репутації відсутній як таковий. І коли у нас там звільнюють якогось зампрокурора за те, що його баришня має якісь там статки, його просто звільнили з посади, і він десь пішов. У нього там котеджі в самих крутих містах. Окей, я тобі більше скажу. За поточних умов ця людина тихесенько займе якусь іншу посаду і буде там сидіти і перевалювати кошти. Тому що у нас відсутній інститут репутації. Це стосується всіх загалом. І військовослужбовців також. Тому що дуже багато командирів старої формації, яких треба змінювати. Це люди, які не мають ніякого відношення до війни. Вони отримали радянську військову освіту. І вони не готові приймати того, що війна змінилася кардинально, що рота вправо, рота вліво, це вже не працює. Треба молодих і енергійних. І це про репутацію. Якщо от, наприклад, дуже зараз там актуальна історія зі зняттям Содоля, от зняли Содоля, а ніхто так і не сказав, за що насправді його зняли. Ну чого його зняли? За те, що він нагородив Труханова. Ні, ну там же триває розслідування щодо там бойових дій, там не через Труханова. А що ми знаємо про це? Нічого, я не беруся судити. Він нагородив відзнакою за службу та звитягу 3-го ступеню гражданина Труханова. У нас в підрозділі цим знаком нагороджені люди, які вчинили дійсно героїчні вчинки. А оце ганьба. Ну, тобто, а оце ганьба. Він прирівняв проросійського мера Одеси до бійців, які от у нас, наприклад, були нагороджені за те, що вони знищили опорний пункт противника, знищили міномет і ДШК. І ну як так? І що відбувається? Я не знаю, дуже закрита вся ця інформація. За півроку нікому вже не буде цікаво, хто такий Содоль. А ще за рік, можливо, він отримає якусь посаду у військах. Я не знаю, чи хороший він, чи плохий, чи поганий, я з ним не воював і під його командуванням також не був. Але якщо ми вже
проводимо розслідування, то давайте проводити так, щоб ми розуміли, що там відбувається. І це якраз про репутацію. І таких людей дуже багато, чувак. Я хочу повернутися до державного будівництва і з точки зору громадянства, знову ж таки. Ось є люди. Ну давай крайнощі візьмемо. Є люди, які, як ти, пішли воювати з перших днів, які готувалися, ти військову освіту сам отримав, і ти готувався до війни, ти пішов одразу. І воював, і воюєш досі. Є люди, і інший бік візьмемо. Ті люди, які герої Тиси, оці, які втекли спочатку повномасштабного вторгнення і досі намагаються в різний спосіб утекти з країни. В них однакові паспорти. Як їх повернути, чи треба їх повертати? Це теж спірне питання. Я хотів би знати думку твою, тобто думку військової людини. Ні, не треба їх. Я не вважаю, що вони нам потрібні. Дивись, у нас бракуємо цих людей, вони ніколи не будуть мотивовані воювати. Якщо вони вже прийняли рішення покинути цю країну, це, до речі, також, я вважаю, недопрацюванням нашого уряду, яке не змогло донести до людей об'єктивну ситуацію, що не всі штурмують посадки, що є потрібні там люди в інших якихось підрозділах і таке інше. Але якщо ці люди втекли, то я би позбавив їх громадянства. Нехай набувають громадянство іншої держави. Просто я б зробив трохи інакші умови відчудження їх майна, яке лишилося тут в Україні. Раз ви вже не готові були воювати за цю країну, то сплатіть більші податки. І це нормально, це про економічне бронювання. Вони вже поїхали в Європу, вони себе забронювали. Захоче він продати квартиру тут, то нехай сплатить просто податок більший. І все, хай живе собі в Європі. І я не проти, я не хочу, щоб поряд зі мною жили люди, які, не маючи обґрунтованих підстав не захищати свою батьківщину, вони її відмовилися захищати. Це зрада. Дуже багато людей, які не пішли воювати там тоді, коли ми пішли, тому що вони очікували ту повістку. Наприклад, до мене в підрозділ зараз заходить людина безпосередньо в підрозділ, яка отримала повістку, прийшла, оновила дані, йому сказала, прийшов ваш час воювати. Він сказав, окей, я піду, і ми його зараз забираємо до себе. Таких людей також дуже багато, які готові зараз в цей блудняк вписатись. З такими людьми я готов продовжувати жити в цій країні, а з тими, хто сказав, що як Андрюша Луганський, до речі, кстаті. Ой, це якесь Слухай, ти ж знаєш цього шліпана? Ти знаєш, як я його знав? Я був, пару-трійку разів я бачив його, він був біля влади за Порошенка, він намагався бути біля влади. Да. Потім так він став опозиціонером, а зараз він став таким шерієм просто, я пару разів просто там... Коротше, в мене крайнє інтерв'ю там було, і я сказав фразу, що людям, які не воювали, треба бути готовими до того, що суспільство розділиться. Дуже багато людей повернеться з війни, і вони будуть вимагати преференцій для себе, заслужених. Так. Тому що коли ти 3 роки не живеш вдома, виконуєш бойові завдання, 100%, тут не треба обґрунтовувати. 100%. І якщо держава не піде їм назустріч, ці люди готові організовуватися і відстоювати свої права. А в Україні на сьогодні від 2 до 5 мільйонів незареєстрованих стволів, які понавозили з ЛБЗ, і вони тут є, а закону про реєстрацію цієї трофейної зброї нема. І українці народ такий, що вони по сраях це діло попрятали, і рано чи пізно воно вистрілить. І він зробив відноску, вирваний з контексту мій коментар, і сказав, оце так пред'яви, дивіться, що нам тут кажуть, що буде, коли війна закінчиться. Так от я через тебе хотів би звернутися до Андрюші Луганського. Да, Андрюша, буде саме так. І ти в цю країну не повернешся. Тому що коли ти сюди повернешся, який-небудь дядько надає тобі лящів, і поїдеш ти звідси, політичний біженець, і будеш кричати, що тебе тут ущемляють. Але ти просто ниций, ти нічтожество є таке слово російське. Тобі понятно буде, ти з Луганська. Ти нічтожество, які кинуло свою країну і зараз на хвилі хайпу роздуває історію, яку підтримують ті, хто бояться. Чувак, це закінчиться. Нас дуже багато буде, і ми дуже будемо організовані для того, щоб робити зміни. Я зараз не про зброю, а про те, що серед військовослужбовців дуже багато фахових юристів,
дуже багато економістів і інших людей. Серега Позняк зараз просуває ветеранську повістку разом з Санією Порхуном. Дуже багато вони роблять для майбутнього ветеранського. Паша Якимчук. Це люди, які виходять на міжнародну арену і вносять новий наш досвід в розуміння людей, яких ця війна не торкнулася. Все буде інакше. Ну, Світ буде другим. для мене Сили оборони України – це така, знаєш, така менша, але концентрована найкраща Україна. От насправді, коли яка Україна майбутнього, так ось ці люди, вони ж дійсно різні. Там же ніхто не був народжений для війни. Я б не ідеалізував Збройні Сили України, ну, загалом, знаєш так, але можу тобі сказати, що в Збройних Силах України дуже багато фахових спеціалістів, які мають бойовий досвід і які в правовому полі готові відстоювати інтереси своєї соціальної групи. Є, звісно, і ушліпани, як і всюди, тому що тут армія – це відображення суспільства. Але загалом це такі нова така суспільна прослойка, прошарок такий, за який буде дуже сильно наступний політичний бомонд боротися, бо це сильно насправді. Дивись, це можна було б назвати прошарком, але насправді це шар. І доволі вагомий вже шар, ти сам цифри навів. Це трохи інакша ситуація за навіть 14-й рік. Окрім цього, в цей шар входять ще родичі людей, які воювали. Так. Родичі людей, які загиблі, їх друзі, волонтери. І це дуже серйозна політична сила. Я б зараз на місці нашого уряду в ту сторону якби уважно дивився і відчував, які там будуть нові рухи. Тому що саме ця соціальна група, вона буде створювати майбутнє цієї країни. Ти знаєш, я в першу чергу зараз цим людям не можна заважати навіть психологічно. Я думаю, що це моя особиста думка. Мені кажуть, там, Колю Котлету не можна прибрати з Верховної Ради через те. Захотіли б, прибрали б за день. Мені кажуть, не можна прибрати там якусь без чогось там депутатку, яка позує там корчить пику, я не знаю, як це назвати правильно, так коректно. Прибрали б, захотіли б, прибрали за хвилину. Люди, які дратують військових, вони просто, ну, це зайві люди в етері в суспільному. Ну, мені так здається. От мені командир підказує, він каже, Конституційний суд це вирішив, але вони його угандонили. Тому треба реформи починати саме з судів. Да, я вважаю, що розумієш, коли політика переплітається з бізнесом, це вже історія про захист інтересів бізнесу. І у них дуже багато спільних якихось інтересів, пов'язаних на грошах. За цю депутатку, за яку ти сказав, це загалом, я не знаю, це нам за те, що ми не молимось. І Бог наказує нас за щось. Бо я її, коли бачу, мене нудить, я вже старенький, знаєш, здоров'я нема. За Колю, там, за всю цю братву, знаєш, це мені нагадує якийсь такий дешевий цирк, в якому директор цирка напився, і ще він у відпустці, і загалом його десь нема вже 2 роки. І вони там роблять, що хочуть. Але ну, все має якусь свою межу, розумієш? І коли наші представники їдуть домовлятися за якісь преференції з Європою або там з нашими іншими партнерами, ну це виглядає смішно. Коли їм ставлять якісь умови, типу, ребята, давайте в кінці кінців щось робити. Вони кивають гривою, а потім все відбувається, як було. Це історія про «мама не заметить» в дитинстві. «Мама не заметить, я сломав ножку у стола». Але ну, на все свій час. На все свій час. І колись прийде час, якщо наші поточні політичні еліти не будуть виконувати взяті на себе зобов'язання, рано чи пізно нашими партнерами будуть обрані інші еліти, які отримують свій мандат на те, щоб взяти на себе відповідальність за ці дії. І от, до речі, саме про це я кажу, коли я кажу про ветеранів. Серед ветеранів дуже багато людей, які можуть заходити в політику і робити її вже зараз.
100%. Я, знаєш, це, в принципі, таке майбутнє не важко спрогнозувати, якщо бути далекоглядним, а не просто там думати, де тягнути до наступних виборів. Перше, невідомо, коли вони будуть. По-друге, невідомо, хто ви будете на тих виборах і як ви будете виглядати, враховуючи весь цей тягар, ну, скажімо, моральних здобутків в вигляді котлет там і всієї решти. Вона дратує, вона ніяк... Ну, тобто люди взагалі... Твоє ставлення мене цікавить до ось чого. Нібито, і в соціальних мережах це дуже помітно, існує дві країни. Одна країна воює, там, переживає, допомагає, там, а інша країна взагалі просто відвернулася спиною до війни і тусує. Кайфує, тусує, збагачується. А давай задамо питання, чому так відбулося? Ну. Тому що наша держава в особі тих людей, які мають доносити інформацію, не веде діалогу з громадянами України як з дорослими. Ну, я зараз не про телемарафон, це окрема історія. Я про те, що є повістка офіційна і є повістка фактична. І вони не збігаються між собою. Будь-яка людина буде намагатися дивитися в бік того, що там для неї більш безпечно. Ну, наприклад, заперечувати війну. Ну, сюди ж не летить, значить війни нема. У мене робота є, значить війни нема. Ну, ТЦК злі. Дуже багато змінилося. Держава має донести до громадян, що ТЦК – це військовослужбовці, які допомагають громадянам України забезпечити безпеку інших громадян України. На сьогоднішній момент у нас в інформсередовищі ТЦК – це якісь звірі, які там когось в бусики запіхують. Ну, тільки забули сказати, а чому так відбулося? А відбулося так тому, що на нас напала сусідня країна, ми не готувалися з 19-го року до цього нападу. Ну, це ж треба брати відповідальність на себе. Що я впевнений, що вся розвідінформація була щодо того, які дії відбуваються. Можна було зробити якісь висновки. І, ну, от тому так і відбувається. З людьми треба розмовляти як з дорослими. І коли людина розуміє, що рано чи я, колись там запропонував таку історію, сказав, що можна було б зробити жеребйовку, як робили американці, і рандомно підбирати день, місяць, рік народження, які мобілізуються там в цьому місяці. Розподілити людей, які оновили свої дані на хвилі. Хвиля там 2, 3, 4, 5. І призивати їх за фахом. Це можливо зробити. Але для цього треба мати політичну волю і не боятися втратити електоральні свої бали на майбутніх виборах. А у нас відбувається загравання з потенційними виборцями, і держава стоїть осторонь. Тобто є якесь ТЦК, якісь рандомні люди, які щось погано роблять, ай-яй, ми розберемось. А що держава, як вона доносить інформацію до людей? Дивись, от уточнююче запитання. Демонізація співробітників ТЦК, до речі, звичайних військовослужбовців. Вони військовослужбовці і все. Це немає ніякого ТЦК. Це Збройні Сили України, так? Це просто підрозділ. Далі, ухилян... Це представники влади, представники в першу влади. чергу. Так, да. І ухилянт, нещасна людина, яку там зацькували, яка не може пересуватися вулицями. А питання, а чому ця людина 3 роки приховувала будь-які дані про себе від держави? Ну, да? Слухай, ми зараз уходимо з тобою в такі дєбрі. Може бути по-різному. Може бути по-різному. Загалом, я знаю людей, у яких просто немає облікових військових документів. Так було. Справа не в тому. Справа в тому, що держава відмежувалася від представників Збройних сил, які відповідають за наповнення мобілізаційним резервом нашу армію. Тобто, все непопулярне на них, а все популярне – це ми. Так. Да. Була така, коли я був піонером, ще була така поговорка, вона на російському. Спочатку курим твої, а потім кожен свої. От, і тепер ситуація така, що є якісь ТЦК, які не мають ніякого відношення до влади, ай-яй-яй, вони погані, вони хороших дядьок запихують в бусики і таке інше. Та не може бути такого. Якщо людина відмовляється на законну вимогу співробітника
територіального центру комплектування та сервісних центрів поїхати на уточнення даних, вона порушує закон. Саме в цей час поряд стоящий поліцейський має, як в Америці, зачитати йому його права, сказати: ви порушуєте таку статтю Конституції. За це ми вас зараз беремо під арешт, ви їдете в райвідділ, вам виписується штраф, і ви оновлюєте свої дані вже там. Все. Не треба нікого бити. Якщо ти починаєш протидіяти співробітникам поліції, це інкримінується як інша стаття. Це вже кримінальне впровадження. Ну це ж Він їде треба, за легкою це ж треба, кримінальною... Саш, це треба пояснювати. Є простий алгоритм, протокол. Якщо ти робиш це, тобі те. Якщо ти робиш згідно законом, Абсолютно. буде нормально все. Да. Це те, про що я кажу, що влада в даний момент відмежувалася від непопулярних кроків. Тобто є погане ТЦК, і є ми розберемось. А ви чекаєте, щось там добуде. Закон про мобілізацію прийняли, він, ну, м'яко кажучи, недосконалий. Ну, вже який є. Ніякої інформації щодо демобілізації людей, які більше 2 років знаходяться на ЛБЗ, нема. Тобто, ну, люди не знають, на що їм розраховувати. Вони знаходяться у кріпацтві, вони кріпаки. Він буде сидіти доки його не поранять і не спишуть, або доки його не вб'ють. Тобто, хтось може ходити в ресторан, посилаючи нахер ТЦК, а хтось буде сидіти в ямі десь під Красногоровкою, і його будуть мухи і комари їсти, і він буде забезпечувати безпеку цієї людини. І, ну, повертаючись до початку нашої розмови, як ці люди можуть бути рівними? Вони не рівні. Є громадянин України, який жертвує собою, і є якась особа, яка має український паспорт, яка клала болт на Україну. Все. Я хочу лише додати, що хер – це літера давньослов'янської абетки, а не... Абсолютно. І ще, знаєш, ну вже залишається там 3 хвилини. Я, власне, що хотів сказати, може не чітко сформулював, що здається, що деякі політики розраховують саме на ухилянтів, як на своїх виборців, і хочуть цю ухилянську масу, так, використати просто за перші нагоди. Слухай, ну давай, от слово ухилянт, воно стало таким нарицательним, типу чимось обідним, і а я ще бачив машину з номерами ухилянт, тобто хтось цим ще пишається. Так, да. Я ухилянт на футболці. Там дуже багато підпунктів по ухилянтам. Я б не став, знаєш, в один чан скидувати сіль, перець і пірожні. Всі люди різні, треба розбиратися. Я вважаю, наприклад, що у нас є дійсно критичні інфраструктури, з яких не можна призивати людей. Це, наприклад, інженери. Саша, я не про це. Я не точно сформулював. Це моя провина, як журналіста. Дивись, я маю на увазі тих, для кого хто до війни спиною. Ось так я сформулюю. Їх вважають за потенційних виборців. Можливо. Вони зараз влада захищає їх інтереси для того, щоб вони захистили потім інтереси цієї влади. Можливо. Я в цей бік я глибоко не думав. Ну, я припускаю, що таке може бути. Що це певна електоральна маса, яку вони будуть намагатися використати в своїх цілях у майбутньому. Можливо, так. Чому ні? Ну, а чи вдасться? Ось судячи з того, що ти сказав, не вдасться. Я не знаю, вдасться чи ні, але я б на боці, ну, якби я був при владі, я б скоріш дивився в бік тих людей, завдяки кому ця влада досі існує. Ну, тобто я б все ж таки намагався створити найкращі умови для тих, хто захищав країну. І зробити це, знаєш, я був в Америці, там дуже інакше відношення до ветеранів, не дивлячись на те, що вони не вели війни останні там декілька сотень років на своїй території. Ветеран – це круто, ветеран – це про гордість, це про вони пишаються своїми військовими. От нам треба робити владі треба робити так, щоб військові пишалися тим, що вони військові, і щоб громадяни розуміли, кому їм треба дякувати за те, що вони досі не розмовляють на російській мові.
Ну, військові – це абсолютно вища каста суспільства, яке живе в постійному оточенні ворогів. Так точно, тільки у нас військова еліта, у нас насправді тільки формується. Ти ж Грішу Апічна знаєш. Гріша зараз в 72-й бригаді. Оце та еліта військова, ця біла кістка і блакитна кров, яку треба вирощувати. Сухарєвський і інші багато у нас достойних військових, на яких можна зробити ставку. І там Валерій Федорович Залужний, я дуже поважаю цю людину. Дуже багато нормальних командир 93-ї бригади. Дуже багато людей. І от вони мають складати ту еліту, якою треба бути круто. Олександре, так воно і буде. Велика честь бачити тебе в етері і знати, що поруч з тобою сидить командир, якому теж велика повага. Я не буду його показувати, я передам просто привіт його дитині. Я твоїй дитині передаю привіт. Проха, тобі привіт від батька, він крутий чувак. Йолка, я відпрацював, можу розраховувати на тортик. Його дружина потім мені тортики передає, коли я передаю вітання її дитині. Час програми сплив. Дуже дякую. Побачимося вживу.